Всім привіт! Ну, ми вже оприділилися, що в нас вдома росте унікальний малюк. І для того, щоб він був геніальним, нам треба малювати. І малювати ми будемо з простого і поетапно. Взяли свого малюка на колінки і малюємо півника. Півника ось така. Довгий тулуб. Тіло ось таке, дзьобик ось такий гострий, як олівчик. Півника веселий, великий гребінь, пишний хвіст, один, два, три. Півника є ніжки і колінка. Ось його колінка. Одно і друге. Такий черв'ячок. Опа, який веселий. Колінка в нашої дитинки згинається вперед, а в півника назад. Ось так тут. В півника є три пальці, а в нашого малюка п'ять пальчиків. І один ззаді. Давайте порахуємо, скільки в нього кіхтиків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І кіхтики. Два, три, чотири, п'ять, шість. І по одному ззаді. Так, у нашого півника є крило, пір'я. Ще одне крило, око, ось таке. Давайте порахуємо пальчики. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Чотири і два, шість. Чотири і два, шість. Три і три, шість. П'ять і один, шість. П'ять і один, шість. Так, і по одному ззаді. Далі до півника біжуть курочки. Курочки ось такі. Така шея. Такий тулуб. Такий піднятий хвіст хвильками. Таке крило. Таке пір'я. Ми вимовляємо все гарнесенько, всі звуки, всі букви, і можемо навіть написати. Так, ніженьки вперед, пальчики, кіхтики, один, два, три, один, два, три, вперед і один взад. Не буде кіхтика заднього, курочка впаде. Так? Курочки витягнули шийку до півника і кажуть: «Ко-ко-ко, ко-ко-ко, іди сюди». Ось така курочка. І ще одна її подружка. Витягнула шею, шийку, такий в неї тулуб, такий в неї хвіст і такий прямий. І теж, як посмішка, крило і один, два, три, пір'я. Теж витягнула курочка голівеньку вперед. Тут бородка у всіх. Є. І гребінь у курочок менший, ніж у півника. У півника ось такий гострий гребінь, а в курочок ось такий закруглений. Так, її цомбочки. Так. Один, два, три. Один, два, три. І по одному назад. Ось такі курочки. Він каже: «Я йду до вас». Курочки мої. Хто це кличе? Півник. Я пишу прописними буквами, бо ваша дитина геній. Друковані вона вивчить швидко. Півник. Всі букви промовляємо тихенько на вушку дитині. Так. Курочка. Курочка один. Курочка два. А про що вони говорять, курочки?
А курочки говорять, що тут сидить квочка. Ось вона сидить. І під крильцями в неї, так це, і під крильцями в неї вилупилися ціплятка. Дзьобик, гребінь, око кругле, ціплятка. І ось її гніздо, ось таке гніздо, і тут такі ціплятки. Голівонька маленька, тулуб маленький, хвостик догори, дзьобик гостренький. Так, крилишко. Одне ціплятко каже: тату, ціп-ціп-ціп, тату-тату. Ще одне під крилишком гріється ціплятко. І ще одне під крилишком у мами. Так. І четверте. Хвостики не забули намалювати. Голівонька маленька, кругленька, дзьобик тут відкритий. Очко малесеньке, як посмішка. Крильце. І ще одно ціплятко таке, кудись біжить. Да? Так, і кажуть курочка один, і курочка каже півнику: півнику, подивися, в нас вилупилися ціплятка. Ану, давайте порахуємо, дітки. Одне ціплятко, друге, третє і четверте. Два і два буде чотири. Три і один буде чотири. Три і один теж буде чотири. Так, пишемо, хто це? К-В-О-Ч-К. А тут ще буде йти наша гусочка, чапчалапка. Ось така гусочка. Тут є голівонька. Голівоньку не дуже високо кладемо, бо получиться у нас качечка. Бо якщо дуже високо, получиться гусочка. А якщо голівонька буде низько, получиться качечка. У качечки дзьобик ось такий. Так? Хвостик задертий догори, крилишко як посмішка. Так, такі стегенцята, лапки теж вперед, сюди. І лапки, чапчалапки, мають перетинки. Качечка вміє плавати, в тебе пальчики. У півника кіхтики. А у качечки є перетинки, і вона плаває. Ось так. І намалюємо, що вона йде до озера плавати. Да? Тут ще зробимо дерево. Ось таке. Ну, получиться, що на курочки на дереві. Добре. Розфарбовуйте своїм дитятком веселими кольорами, вчіться кольори. Якщо вам відео сподобалося, підписуйтеся на мій канал, коментуйте, кого би ви ще хотіли намалювати. Дякую за увагу!